3618 щеплень за добу. Такий рекорд у профілактиці від COVID-19 зафіксували цього тижня медики Закарпаття. Найбільше щеплень провели в медзакладах Ужгорода. Медичні працівники в кількості більше 500 осіб є навченими. Вакцина в регіон поступила, Міністерство охорони здоров'я нас забезпечило необхідною кількістю вакцини, і вакцина вже вчора, позавчора вона поїхала в регіони і має бути вже на дільницях. Медичні працівники в свою чергу чергують 7 днів на тиждень в центрах вакцинації, вони працюють кожного дня на пунктах щеплення, готові і чекають до звернення наших закарпатців за вакцинацію. Наразі ми маємо широкий вибір вакцин. Якщо раніше вакцинували закарпатців тільки препаратом AstraZeneca, то нині до списку препаратів додалися і Pfizer, CoronaVac і Moderna. І кожен має право обрати, якою саме вакциною щепитися. Фахівці ж переконують, кожна з них дієва. Ми досліджуємо рівень антитіл, а є ще таке питання, як поняття клітинний імунітет, який, на жаль, ми не можемо дослідити. Так, показують рівень антитіл після вакцинації різними вакцинами. Як іде, скажімо так, взрив імунітета від одної вакцини і стабільно, фактично, високі показники на протязі одного чи це залежить кожного індивідуального організму. Хтось після хвороби, важкої хвороби, мають мінімальні показники антитіл, а хтось, перехворівши в легкій формі, мають десятки разів більше антитіл. Як же працюють центри вакцинації чи амбулаторії? Які графіки прийому пацієнтів? Далі пряма мова. Відкрито 14 центрів вакцинації в регіоні. Вони знаходяться всі в містах, бувших районних центрів. Перелік цих центрів вакцинації, адреси розміщення знаходяться на сайті обласної державної адміністрації Міністерства охорони здоров'я. Окремо хочу сказати про графіки їхньої роботи. Вони працюють 7 днів на тиждень, але відрізняються годинами роботи в будні, вихідні дні. Якщо ми говоримо про будні дні, то центри вакцинації працюють з 10 до 15 години. Якщо ми говоримо про вихідні дні, вони працюють з 9 до 16. Крім центрів вакцинації, процес імунізації проходить на пунктах щеплення. Пунктів щеплення, як ви вже чули, є досить широка мережа, то кожний пункт щеплення має реєстратуру і можна, зателефонувавши в реєстратуру, записатися на той чи інший день, оскільки маємо формувати групи із бажаючих вакцинуватися для того, щоб раціонально використовувати всю вакцину. Тобто єдине, що зараз треба зробити нашим закарпатцям, це знайти ту годину часу і звернутися або в центр вакцинації, або записатися до сімейного лікаря. Лікарі наголошують, що не варто забувати, що досі ліків від коронавірусу немає, а в світі шириться все більше агресивні його види. Наразі єдиним методом до шляху подолання епідемії є саме вакцинація.